Ну що ж, знаєте, хочу ще сказати, що Біла Вежа підтверджує, що рок може бути не тільки злим, агресивним, важким, а ще й романтичним. Не дарма нас називають найромантичнішим рок-гуртом України! Біла Вежа! Зараз ми зіграємо пісню. Ми багато чули від людей, що коли ми виконуємо її з симфонічним супроводом, то наша найдальша пісня. І це пісня, наша перша балада з нашого першого альбому. А підніміть, будь ласка, руки, хто чув перший альбом гурту «Біла Вежа». Одна людина перша була. Ого, чесно, я думав, що ми тільки в шістьох слухали перший альбом. Ну добре, я так жартую. Що ж, якщо всі готові слухати, то ми продовжуємо. Дозволь за